Сьогодні хочу вас ознайомити із фантастично розкішним класичним дизайном інтер'єру. Почнемо саме з холу, великого розкішного залу, і поступово будемо оглядати його, значить, саме елементи дизайну інтер'єру. Ну, в першу чергу ми будемо починати і саме із цієї такої планувальної території. Ось ми бачимо, значить, м'яку частинку із такої колекції, як сама розкішна в нас Черчилль називається. Ось така от м'яка частинка з таким от пошиттям, таким кровом. Відповідно, біля м'якої частинки ми бачимо ось такого типу журнальний столик. Знову ж таки, з такою різьбою надзвичайно елегантною, який підкреслює саме і стилістику. Вся кольорова гама така пастельна, м'яка, переходить одна в одну надзвичайно плавно. Значить, ми, якщо говорити більш конкретніше, значить, то по великому рахунку ми бачимо, що повністю вся стилістика підв'язана під одну композицію, під один стиль. Значить, ось тут повністю у нас стіночка із фільонок, дерев'яних фільонок таким чином, може бути різноманітний, значить, матеріал, може бути МДФ, може бути гіпс таким чином, але надзвичайно цікаво виглядає саме деревина. Ось така от стіночка, дзеркальна стінка як з одного боку, так і з другого. Ми бачимо фантастична картина і відповідно елементик, ось такий світильничок. З цього боку, от ззаді м'якої частини ми бачимо решіточка така класична, це в нас батарея там з того боку, так як узгоджено була класична система саме опалення. Знову ж таки, ми бачимо пастельні тональні гами в текстилі. Не акцентував я увагу саме на текстилі, тому що, значить, в класиці на сьогоднішній день полюбляє такі м'які, плавні лінії. Значить, ось в цій частинці ми бачимо два крісла ось такого типу із пуговицями такими, із м'якими розкішними підлокітниками. І ось такого типу, значить, нас може бути як мармуровий, так кам'яний, тобто може бути різноманітного плану саме портал камінний. Розкішний, великий, значить, не є маленький для різноманітної, скажімо так, категорії топок по кіловатності. Ось тут ми бачимо такі елегантні, розкішні, швидше такі як барокові, значить, фотообої, ніби як вікно у свій сад, там де фонтан, надзвичайно елегантно виглядає, і легко, повітряно виглядає, і знову ж таки розкішно. Повертаючи плавно голову направо, ми бачимо, значить, нас двері з таким, знову ж таки, елегантним, таким пепельно, значить, відтіночку вітражик в нас в середині дверей ось такого типу. Самі двері, знову ж таки, краще з масиву, дві глухі фільоночки і дві подвійні двері. Ми бачимо, якщо подальшому ми швиденько оглядаємо, тут починається в нас кухня. Кухня, знову ж таки, продовжує нас такий таку лінію елегантності. Знову ж таки, нижня частинка цокольна в нас фільончата, тобто фасади безпосередньо в нас такого типу. Максимально велика кількість вбудованої техніки. Значить, на висоті стільнички в нас класична надійна духовочка. Знову ж таки, тут для пенала я спеціально лишив, може бути і мікрохвильова. Тут може бути, значить, кавова машина. Це в залежності від господині. Техніка може бути саме різноманітна. Ось тут такий портал надзвичайно помпезний. Ну, це в тренд сучасної класики. Класика являється саме стилем чистим, аристократичним, саме поціновувачем елегантності та краси. Ось тут ми бачимо в першу чергу в цій частині, в цьому порталі, витяжка потужна дводвигуна і варочна поверхня. Знову ж таки, якщо ми обертаємо плавно голову, значить, так от поступово, щоб ми побачили всю кухню, ми два кроки назад станемо. І відповідно побачимо повністю, о, від стіночки до стіночки. Значить, ну, по-перше, ми бачимо ось тут от круглий, який розкладається ще на дві секції або одну секцію, значить, для того, щоб більше людей могло сісти. Ось такі от елегантні, акуратні, овальні, еліпсовидні стільчики.
Значить, м'які стільчики і м'яка спинка, ось такого типу. Тканина, не шкіра, тканина м'яка, елегантна. Тобто, відповідно, навіть приємно торкатись до стільчика, не тільки сидіти як ортопедичне сидіння. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що є елемент декоративний і на підлозі, ось така як ніби інкрустація всередині. Що стосується втілення, вже будемо обговорювати, як і що, тому що варіантів інкрустації є дуже велика кількість. Ось такий елементик, який зав'язаний повністю по підлозі. Ось такого типу спеціально хочу з декілька ракурсів вам показати, що цей малюночок повністю зав'язує ось так от, повністю зав'язує всю структуру інтер'єра. Повністю робить цілісним, елегантним і саме авторським, індивідуальним. Так, ми продовжуємо. Бачимо цю стіночку таку ж саму, так як я і розповідав, дзеркальну, фільончату, повністю від початку до завершення. Значить, розділення в нас є по такої глибині. Тобто, у нас така невелика стільничка. Тобто, тут, знову ж таки, можна виставити свої такі речі, які приносять задоволення. Рамочки із відпустки, різноманітні там елементи, значить, цікавий декор, підсвічники і так далі, для того, щоб зробити ще затишнішим, таким теплим по відчуттю енергетиці саме цей інтер'єр. Значить, знову ж таки, якщо ми акцентуємо увагу на люстру, ми бачимо, що люстра така із ніби такі маленькі торшерчики і, значить, латунні такі підвіси. Надзвичайно елегантний підвіс. У нас, до речі, три підвіси люстри. Зараз я акцентую на них увагу, але спочатку ми і ось тут подивимося ці двері. Ось такого типу двері, широкі, значить 95 см саме полотно. Ось такі от елементи в нас, значить, оберігаючи наш будинок, така елегантна ковочка, для того, щоб світло з цієї частини попадало, не було темна ця частина. Значить, ця зона може бути багатофункціональна. Знову ж таки, якщо говорити просто про функцію, може бути, звичайно, тут, значить, ось в цьому, ось тут може бути взуття, тобто присіли, перевзулись, вийшли таким чином. Може бути ось тут як бібліотека, що присіли, затишно, спокійненько читаєте собі, ну, релаксуєте абсолютно в такій, я б сказав, спокійній обстановці. Тобто, що тут можна дивитись телебачення, тут можна там обідати, веселитись і так далі. Тобто, у нас три зони. Одна, друга, третя зона по взагалі плану саме холу. Весь повністю інтер'єр зав'язаний такими м'якими відтінками, які переходять один в один і, відповідно, не акцентують на жодному елементі велику увагу. Ну, якщо дуже швиденько, то ось такого типу я хотів пояснити і показати саме бачення такого розкішного, елегантного, аристократичного, не побоюсь цього слова, саме інтер'єру. Якщо, значить, я трішечки припідніму голову, щоб ми побачили з вами, значить, саме стелю. По стелі це, значить, гіпсокартонний один всього-навсього ярус, а ось тут оцей от, ідемте ближче, подивимося. Значить, профіль є всередині підсвіточка. Тобто максимально повітряна така, я б сказав, обстановка саме в інтер'єрі, що немає ніяких нагромаджень, немає ніяких таких грубих, товстих елементів, які давлять, скажімо так, в будь-якому випадку. Значить, центральна частинка в нас велике коло таке. Ось такого типу всередині, отут шматочок обоїв, тут натяжна стеля. Тобто це фактично над обіднім столом у нас ось такий от, таке от коло, яке є акцентом композиції, знову ж таки, яке повністю зав'язує всю стелю з нашим інтер'єром. Ось що хотів швиденько сказати по саме залу. Надзвичайно приємно було, значить, створювати такий елегантний інтер'єр саме для вас. Дякую гарно, з вами був Вігула Сергій, до зустрічі!